Старший солдат 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади Сергій Трачук прийшов подивитися фільм разом з дружиною Наталею. По-перше, цей фільм дуже багато значить, принаймні для мене. Я ось 3 роки вже служу, і багато наших хлопців полягло. І ось хотілося б подивитися, як в Іловайську. Я в Іловайську, звичайно, не побував. Хотілося б подивитися, відчути це все. Враження хочемо дізнатися цього фільму, бо дуже болісно все це у нас. Всі родичі там і багато знайомих звідти. Хлопці, які переїхали звідти і в Миколаїв, і в Херсон, вважають, що це велика історія країни – пережити таку трагедію, як пережили багато хлопців, і просто хотілося разом з ними пережити ще раз тільки в фільмі. Іловайське 2014, батальйон «Донбас» – український повнометражний художній фільм режисера Івана Тимченко про бої під Іловайськом. Це, власне, реальні спогади реальних бійців батальйону «Донбас», які в 2014 році пройшли, пережили, власне, і «Зелений коридор», і бої за той же ж Іловайськ, за Попасну, за Лисичанськ. Дехто з них потрапив в полон, дехто проривався з боями через 3 кола оточення фактично регулярних військ Російської Федерації. Це різні історії. І от, власне, ці спогади лягли в основу фільму. У фільмі грали як професійні актори, так і бійці батальйону «Донбас», які були учасниками подій 2014 року. Тобто Тарас Костянчук у фільмі зіграв сам себе. Всі бойові сцени відтворювали, власне, бійці. Але ми запросили професіональних акторів, щоб фільм був цікавішим. І в них як були реальні прототипи, а в деякі поєднали в собі кількох людей, бо це скоріш символи. Бо нас вже не буде, фільм залишиться як пам'ять, як подяка всім, хто захищає нашу країну. Ігор Гевку є учасником бойових дій на сході України. Доброволець, брав участь у операціях по звільненню Лисичанська, Зайцевого тощо. Був і в Іловайську. У фільмі грав в епізодах, пов'язаних із військовими операціями. Я не вів якоїсь особистої там сценічної ролі. І я не можу про це казати. Я виступав ще консультантом для ведучих акторів, які вели якісь сценічні ролі в фільмі, а саме з питань реального учасника подій, військового, з питань духу добровольців, там, правильного поводження зі зброєю, з питань виживання, ну і так далі. Актриса театру та кіно Анастасія Ренарт у фільмі зіграла одну з головних жіночих ролей. Я виконала у цьому фільмі роль Світлани. Це місцева жителька Іловайська. Дівчина, яка опинилася в обставинах війни, цивільна, і яка змушена виживати і викручуватись. У неї хворий батько, він інвалід, і тому вона не може ні його кинути і змушена бути там. І от, власне, через неї ми можемо побачити, як взагалі цивільним людям, на жаль, приходилось виживати. Як війна змінювала людей. Переважно фільм знімали в Києві. Декілька епізодів з фільму знімали в інших містах України, говорить Іван Тимченко. Бердянськ, Кіровоградська область, Чернігівська. От в мене в пам'яті лишилося, що ми весь час кудись їдемо. Ми в зону бойових дій туди не їздили, але все одно, навіть коли приїхали в Щорс, наприклад, хлопці були в камуфляжі, вже зі зброєю, коли почався знімальний процес, місто подумало, що почалася війна, закривалися магазини, люди бігли додому. Військову техніку для зйомок надав полк «Азов». Важку артилерію, танки, гармати, міномети ми, власне, змогли зняти сцени «Зеленого коридору» за допомогою, власне, полку «Азов». Бюджет фільму – близько 33 мільйонів гривень. Гроші збирали самі бійці батальйону. Тарас Костянчук, він як такий двигун цього фільму, знаю, що дав багато своїх власних грошей. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.